Гладить усіх дворових котів та не може припинити усміхатися. Так з усіма ділиться своєю радістю Оксана Лосєва. Вона – дружина бійця Азовця, 47-річного Вадима Лосєва, який понад 4 місяці перебував у полоні. Вчора ввечері, каже її чоловік, вперше вийшов на зв'язок. Про те, що Вадим потрапив до списку на обмін, говорить Оксана, не знала. Розповідає, орієнтовно о 21-й зателефонували з незнайомого номера. Рідний голос одразу, тим паче таким, знаєте, сімейним моїм ім'ям назвав. Ксюшок, все добре, я в Україні. Так. І, звісно, як у мене справи, та які там справи, все у нас добре. Тобто вони вже були на території, питаю, де саме, він каже, не знаю, але в Україні, тут нас нагодували трохи і дали подзвонити. Вчорашнього вечора я в стані, який називається «Просто хочеться посміхатися». У мене останній раз такий стан був, коли ми з ним познайомилися, і десь день на третій я зрозуміла, що закохана павуха, і був такий же точно стан. Просто хочеться посміхатися. Розмова тривала приблизно півхвилини, каже жінка. Вже зранку коханий вдруге зателефонував та розповів більше. Сьогодні вже так наговорилися більш-менш. Вони вже зараз у шпиталі у Черніговському, потім будуть їх перенаправляти в залежності від частини, хто до якої належить. Буде реабілітація, звісно. Вони всі бадьорі, дуже вмотивовані. Ніхто не впав духом, всі тримаються. І, звісно, що вони один одного там підтримували. Але всі просто чекають і вірять у перемогу, ну і, звісно, у своє визволення. Нагадаємо про дружину військового з Азову Оксану Лосєву. Суспільно розповідало раніше, їхня родина із Мелітополя. У березні жінка разом із донькою виїхала із окупованого міста та зараз проживає у Луцьку. У серпні вона розповіла, що втратила зв'язок із чоловіком після вибухів у колонії в Оленівці. Тепер Оксана готується до зустрічі. Я не знаю, як це буде, коли я побачу його, обійму і взагалі торкнуся рідного, але зараз вже добре. Як скажеш, що можна їхати і куди саме їхати, звісно, що добре, що «Укрзалізниця» працює, звісно, поїду. Скільки волонян було серед 215 полонених, яких вчора повернули із російського полону, таку інформацію станом на цю годину нам не змогли надати ні у Волинській військово-цивільній адміністрації, ні в місцевому управлінні СБУ. Дар'я Тимошкова, Валерій Фетисов, Суспільне, Луцьк.